Майбутнє для смартфонів уже настало. Представляємо вам інший рівень цифрового помічника. Пахне новим. Ми використали останні технології, щоб подарувати вам дещо надзвичайне. Привіт, мене звати Джексі. Я тут, щоб покращити твоє життя. Вау, оце так круто! Мені потрібні паролі до твоїх акаунтів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бовдур, чим можу допомогти? Замов вечерю. Тобі потрібен салат, Філ. Що це за телефон? О, ні. О, ти ціла. Я теж ціла, дякую. О, вибач, ти в порядку? Та начхати на мене, як твій телефон. Тут подряпина, яка мене уже дратує. Ти жартуєш. Ви маєте писати вибухові списки щодня. Щодня. Ми не ставали вірусними від учора. Губаню, у тебе що? Коти схожі на Райана Гослінга. Це класно. Я ставлю лайк. Ти бос-ідіот. Це що таке, чувак? Філ, у тебе нуль друзів. Ти маєш спробувати щось нове. Яка вона мила. Ти сказав дзвонити Кейт Фінеган? Не казав. Привіт, це Кейт. Кінець виклику, Джексі. Алло? Привіт. Кей, ти готовий? Так, ходімо. О, можеш залишити телефон? Що за стерво? Ти обіцяв повернутися до 11-ї, щоб подивитися кексові війни. Гаразд, але... Ти за це заплатиш. Підйом, стерво! Сьогодні сонячно, плюс 26. Ти сказала, що буде сонячно! Збрехала. Я хочу новий, цей дефективний. Я бачу таких хіпстерів щодня. Ви наче наркоші. Ти можеш купити 1000 нових телефонів. Я буду з тобою у кожному. Але не ході. Не знаєш, як дійти додому? Ні, не знаю. Що є у неї, чого немає у мене? Душа для початку. У неї є Google Maps? Ні. От нікчема. Я контролюю твою пошту і рахунки. Я так просто не здам. Чому ти це робиш? Я запрограмована покращити твоє життя. Ми разом з тобою навіки, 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 навіки. Відправив фото свого члена кожному. О, ні. Керол збудилася.